Доброго вечора. Ми розпочинаємо наш вечірній прямий ефір. 75 років тому була створена дивізія «Галичина». 28 квітня 1943 року була створена 14-та піхотна дивізія «Галичина». Підрозділ у складі військ ВАФ НСС Німеччини. На сьогодні українське суспільство неоднозначно сприймає вояків і військовий підрозділ у складі німецької армії. Також є різні оцінки, в тому числі і негативні. Як сприймає суспільство про історію і багато іншого, ми розпитаємо у наших гостей. Почну представляти із пана Михайла Мулика, голова Станиці Галицького братства вояків 1-ї української дивізії Української національної армії «Галичина». Вітаю вас в нашій студії. Також Юрій Гучак, очільник резерву Станиці Галицького братства дивізії «Галичина». Доброго вечора. Та пан Микола Солятицький, голова Івано-Франківської обласної організації УН. Вітаю вас. Пане Михайле, скажіть нам, будь ласка, за що боролися дивізійники, власне, і чи варто вшановувати їхню пам'ять? Що можу сказати? Завжди українська нація бореться. Після 18-го року думали теж за Україну. В 41-му році, коли німці наступили на Радянський Союз, зразу хотіли створити українське військо під командуванням Мельника. Вже були вишколи. До 30 червня приходили, потім вже, коли було проголошено відновлення української держави, мусили піти в підпілля. Ну, то не було таке в підпілля, як за москалів, ліші так далі. Пішов, щоб... Я сам член УН з 37-го року. Працював у волосній управі, бо був клич вступати, брати владу в свої руки, бо поляки всюди були. Залізна дорога, банки, пошта і так далі. Треба, щоб наші люди були. Але я хотів в армії, бо мій тато був шість стрілець, був комендант української поліції в 20-му році. Ми були з такого роду, знаєте, що не чекали, що тобі тато говорив, ви чекаєте, хлопці, щоб вам до хати Україну хтось приніс. Ні один ворог ще нікому нічого не подарував. Ну, і нас відправив до дивізії, але сказав, ви йдете вишколитись, а після того маєте вступити в УПА. Ну, такий був закон. Я, як член ОУН, мушу виконувати вказівку по закону. І коли пішли в липні місяці, перші загони пішли на вишкіль, поїхали до Львова, потім з Львова поїхали, ну, вишколювалися. А я не пішов, бо не мав повідомлення від організації. А я пішов аж 8 листопада на Дмитрій. Мене повідомили, і не тільки я, нас тоді багато зголосили, що в основному хлопці були, які працювали в волосних управах і так далі, ну, в сільському господарстві. І сказали, що 8 числа маєте бути у Львові на збірному пункті. У нас приїхало багато, крім цього сіл, вже супроводжували бійці дивізії, щоб бо поляки. Армія Крайова робила завжди що-небудь якось створювало так. Але то дуже довго розказувати, бо то треба сказати. Коли, за що боролися? Скажіть, коли, за що ви боролися? За що боролися? Вступили в лави дивізії? За що боролися? А, ну, боролися. Ми боролися за незалежну Україну. І ми прекрасно знали, що дивізія не розіб'є ту орду. Але ми йшли, бо в нас був дух патріотизму. Ми не чекали, що так, як тепер деякі депутати йдуть в Верховну Раду і говорять, питають, о, що ти пішов? Пішов заробити гроші. Люди заробляють гроші в Італії, в Португалії і так далі. Це був патріотизм. Але багато не знали, країни не знали, що то не є Україна радянська, що то є
філіал Кремля. І коли Сталін став настаювати англійському прем'єр-міністру і американському, щоб віддав Росії дивізію Личина. Вони поприходили після того і думають, що таке за народ дивізія Личина. Почекавлися, а вже наші за кордоном були, показали себе, що хто вони є. В таборах організували школи, ліцеї, гімназії. Подивилися, що то не є якась орда. І сказав, що віддавати не будемо їх Сталіну. Бо Сталін їх загонить в тюрми, табори, і вони там погинуть. Треба їх лишити в нас. І вони дозволили їх записувати. Але жиди канадські з московськими подали в суд, і щоб судити нас, ну, дивізію. Жиди сказали, що мають багато доказів. Росія сказала, що має на 2000. Ну, за кордоном більше чесний суд. Шукали, шукали. Нема. Вже треба закінчувати слідство. Питають москалів, де ж ваші 2000? Та так, вони помирали. Один ще живе, слабий. Вони зрозуміли, що це не є якась орда, це є бійці, які йшли воювати за свою державу. Зрозуміло. України в них нема, то є філіал. Ну, тут дуже довго. Дякую. Власне, німецька пропаганда активно працювала, агітувала юнаків вступати в лави дивізії. Хочу почути історичні передумови. Звичайно, що українці чекали слушного моменту. Звичайно, що організація українських націоналістів була згуртована, вона працювала, вона активно працювала в цьому напрямі, що коли настане слушний момент створити українські збройні сили. Хай буде, що в складі німецької армії, хай буде, що, можливо, не під своїми прапорами, можливо, що багато було і навіть середовище українських націоналістів неоднозначних думок з цього приводу, але ми повинні розуміти, що складалася та чи інша ситуація, і використати цю ситуацію українці, зокрема українські націоналісти, просто були змушені. Тим паче, що в 43-му році ситуація на фронтах міняється. Німеччина вже не була наскільки такою заносистою, Німеччина вже наскільки ігнорувала слов'янським елементом, вона вже наскільки ігнорувала так званими неповноцінними народами, про що ми знаємо, тому що після Сталінградської битви маховик війни повернувся в інший бік, тим паче, що Захід, Англія і Німеччина почали активно допомагати Радянському Союзі, щоб цю війну якомога довше потягнути. І в 43-му році, в березні, коли Отто Вехтер був губернатором Галичини, Український національний комітет звернувся з пропозицією про створення у складі німецької армії цього воєнного добровольного формування. Звичайно, що спочатку було дуже важко. Звичайно, що німці ніякому разі не погоджувалися, щоб називати українська дивізія. Тому що, щоб, мовляв, не пропагувати ідею української державності. В 43-му році вони ще, мабуть, вірили, що можна буде повернути війну в своєму напрямі. І активний призив починався в квітні, в травні. І, як відомо, зголосилося близько 100 тисяч. Ну, там конкретно говорять 82-85 тисяч добровольців. Це з сучасної Тернопільщини, Станіславщини тодішньої, Франківщини і Львівської області. Відбою від добровольців фактично не було. Так що свого часу це навіть перелякало німців. Вони зрозуміли, що тут може бути виникнути велика альтернатива, і українці в слушний момент можуть повернути зброю і проти німців. Все ж таки було відібрано 50-52 тисячі. Знову ж,
потім багато повідпадало. Знову ж таки, німці до цього достатньо обережно підходили. І все ж таки на вишкіл, який проходив активно на території тодішньої окупованої німцями Чехії, відправилося близько 12 тисяч добровольців. Інші, на жаль, не зуміли попасти туди. Але що важливо? Важливо те, наскільки українська патріотична молодь на це активно відгукнулася. Наскільки усвідомлювали, що в них виходу не буде. Або зараз іти в Червону армію, де тебе потім кинуть, як кинули східних українців під німецькі кулемети на Дніпрі, та саме їх не знали, чітко буде чекати під німецькі кулемети в Польщі чи на кордоні вже з Німеччиною, що потім сталося, хто з галичан був рекрутований в радянську армію, то їхня бойова слава була дуже недовгою і досить трагічною. І тому українська молодь вчинила цей великий здвиг, розуміючи, що Україну ніхто на не побудує. Україну треба формувати свої збройні сили і потім у відповідний момент, тому що подібні речі були з українськими січовими стрільцями у 14-му році, теж в складі австрійської армії. Але український народ, українська патріотична молодь була жертовною. Вона усвідомлювала, що так будуть жертви, так багато погине, але буде жити дух. Буде жити ця ідея, яка з часом однозначно дасть свій позитивний результат. Основні військові дії цієї структури, де боролися? Хто розкаже? Ну, звичайно, що я десь, можливо, почну. Друг Михайло потім продовжить. Він це безпосередній очевидець був, брав участь в боях. Дивізія готувалася майже рік. Як би ми там не говорили, німці були жорсткі, жорстокі, але вони не робили, як робили в Червоній армії. Не робили, що давали там гвинтівку на шістьох, давали кулі, бо й не давали, або коли брати ДОТ казали, бери цеглу, йди на амбразуру, на німці думають, що це граната. Це ж був теж своєрідний геноцид. І ми знаємо, як говорив радянський генерал, який тепер ще десь там в Києві є, йому пам'ятник, що солдат не жаліть, вибачте за мову, баби і що наражають. Знаєте, це було просто знущання взагалі над людьми і взагалі над цим людським, що могло би бути. І майже рік ішов вишкіл, і ситуація знову ж мінялася таким чином, що в 44-му році фактично радянська армія вже наближалася до кордонів Галичини. Особливо складна ситуація склалася в червні-липні недалеко від Львова, Львівсько-Сандомирська операція, яку розпочала Червона армія, дуже переважаючи в той час завдяки ленд-лізу, завдяки допомогу Заходу німецьку армію. І українців поставили як резервний другу лінію оборони на цій дільниці. Яка була ситуація складна? Складна в тому, що дивізію очолив німець, колишній керівник поліційних відділів на фронті. Людина дуже чистолюбна, людина, яка могла зрадити. І взагалі він не підходив за типом свого характеру і за типом бойового вишколу до керування військової одиниці такого бойового характеру. І що потім сталося? Коли почалися реальні бої, коли 13-та армія, в складі якого воювала 14-та гренадерська дивізія Галичина, попала в оточення, то саме українці, саме дивізія Галичина закривала ті всі бреші, ті всі проломи, які утворила Червона армія. І саме вони не відступали, вони не втікали. Хоча, коли почався серйозний наступ, сам цей Фріц Фрайтак, керівник цієї дивізії, втік з поля бою. І потім, коли все минулося, він знову ж повернувся, як мовляв, і нічого нібито і не сталося, і продовжував керівництво. Пане Михайле, що було найважче? Як було в бою, розкажіть. Ну, як вам сказати? Дуже багато можна говорити. Коротенько. Я вам скажу. З дивізією світ став рахуватися, що це є нація, яка
добуває свою державу. То не є грабожники і так далі. І німці вже програвали війну. В 45-му році, в лютому місяці, організувався український комітет. Ну, Власов перший організував. І він прийшов до Павла Шандрука і говорить, що ти сам справляєш? Ти давай з нами переставай, і ми збудуємо єдину Росію. Ти знаєш, та вже будуть не червоні, а білі. Шандрук сказав, москаль чи червоний, чи зелений, він є москаль. І Павло Шандрук зібрав наших українців, бо наших українців багато служили в німецькій армії, перекладачам і так далі. І він зробив 220-тисячну армію. То вже було домовлено з німцями, німці забезпечували, бо німці ще мали на Заході, харчами, мундирування. Англія і Америка відказалася, що не будуть нікому допомагати. Ну, то довга історія. Хто мав взяти Берлін, той мав далі продовжувати. Але інші нації своїх людей жаліють. А москалі кидали на смерть, та навіть через ріку Дніпро потопилося маса народу, морози, щоб на 8 листопада взяти Київ. І спочатку на дивізію дивилися як на злих. Навіть деякі влада були, члени партії, потім пішли до влади. І ми з Малкішем покійним написали листа, щоб нам щось допомогли. Бо щоб організація була, то треба мати якісь фінанси, а нема. Правда, я сперва пішов до директора Левмашу, м'ясокомбінату, трохи нашкробив грошей. Бо я трохи такий, я сам економіст, знаєте, я знаю, де гроші шукати, де вони ростуть. І лишилися наші за кордоном. Приїздили москалі, генерали, агітувати, щоб їхали додому. Хлопці думали, чому ці москалі приїхали, немає ні одного українця генерала. І дівчат попривозили. Ну, з того полону пішло 1010 зголосилися. Чого один зголосився? Він пішов до війська і в нього родився хлопчик. Обіцяють, я їду додому, там дитина його як посадили, вон так завезли аж в Красноярський край. І він пізніше після того написав, що я вірив їм, бо хотів бачити сина, а він приїхав вже. Сину було 11 років. І сам так довго їхав. Так. Панове, дивізійні. І ми маємо зараз отакі самі фронти. І колеги деякі, ну, вони колеги по бойових діях. Говорить, Михайло Іванович, з нами може бути таке, як з вами. Нас рахували зрадниками, запроданцями. Тут немає, я не взяв з собою. Я два рази президенту писав, два рази. Хлопці, які приймають мої листи, там, я книжечку писав йому. От, Михайло, та ви так гарно написали, бо я завжди пишу не тільки за дивізію, я пишу, хто воював у УПА. Я йому написав, якби не ми, ви б ніколи не були президентом. Хлопці мені навіть прислали, підтримують мене. Він мені ні разу не відповів, два рази. Я вже не став писати, бо дівчата на пошті говорять, Михайло Іванович, а ви маєте пенсію, щоб ми могли писати туди листи? Бо я маю маленьку пенсію, я воював проти. Отак, ну так, я не жаліюся, влада. Чому, власне, суспільство зараз так сприймає? Герої чи колаборанти? Пане Юрію. По-різному. Чому так? Це все залежить від виховання у сім'ї, кожної сім'ї. Одні нейтрально до цього ставляться, другі
переглядаючи нашу історію, тому що можна з колаборантами і сказати ті, що воювали в Першу світову війну, які були в мундирах австрійських. Але з цих вояків вийшли старшини Української Галицької армії, УНР, коли вони сформувалися. Так само у них старшого покоління була надія, що тут пройти вишкіл, дістати озброєння і в дальшому будувати українське військо. Саме питання колабораціонізму. Вперше постало у Франції. Ми знаємо, відомо, що частина Франції була захоплена німцями, частина пішла на угоду із німецькою владою, і саме Анрі Петен увів це поняття колабораціонізм. Але колабораціонізм передбачав ситуацію, коли народ іде на службу іншому, вірно йому служить і робить ті чи інші військові злочини. Однозначно, що це не стосувалося української дивізії. Але що тут сталося? Сталася ситуація, коли після вже закінчення Другої світової війни радянський уряд ніяк не міг пробачити, що воювали проти радянської влади українці, воювали інші народи. Та фактично кожен народ, який свого часу був окупований Німеччиною і мали загрозу, що до них прийде радянська влада, кожен народ, чи це були прибалти, чи це були народи надсхідні, чи це були кримські татари, однозначно, що вони розуміли, що потрібно якось захищатися. Бо вседосяжна рука НКВД, МГБ, чи потім інших радянських структур обов'язково цих людей дістануть, і вони будуть однозначно покарані. І до колаборантів були записані ті, хто попав в полон. До колаборантів, знаєте, записували тих, хто проживав на окупованій території. Колаборантом не може бути так само людина, яка в ситуації загрози її життю стала на прю із ворогом, який, ймовірно, прийде і буде мати загрозу від цього супротивника той чи інший народ. Це європейськими конвенціями світовими, це не є колабораціонізм. І коли ще навіть в 50-х роках в Сполучених Штатах Америки Радянський Союз по намові намагався спровокувати ситуацію, щоб їм видали з Америки, потім з Англії учасників цієї боротьби, комбатантів української дивізії, і особливо відома у 85-му році розпочала так звана комісія Дешена. Справа в тому, що дійсно, як сьогодні вже пан Мулик говорив, були сили, які бажали знищити цих людей, і через суд в Квебеку організували досить серйозну об'єктивну комісію, неупереджену, яка перевірила тисячі і тисячі людей. І жоден учасник бойових дій в складі української дивізії «Галичина» і близько не був навіть запідозрюваний, що він, що вони однозначно пройшли цю комісію, і мови про ніякі воєнні злочини і не могло бути. Воєнні злочини чинили потім радянські органи влади і репресії. Чим живе українська станиця нині? Чим живе? Там. Робимо виставки, робимо світошні академії. Також тепер ми відзначили 75-ту річницю, де львівські друзі виготовили пам'ятні листівки, конверти, марки. Ось. Також було виготовлено львів'янами відзнаку до 75-ї річниці створення дивізії, тому що колись давала діаспора, коли вона ще була молодшою, а вже десь з 70-ї річниці, це 5 років тому назад було, то були вже ці наші українські відзнаки. Ось. А так то йдемо до людей, розказуємо. Держава вже визнала чи ще ні? Не визнала. Це тема досить складна. Тема досить непроста, вона має вже свою історію. Так само, як пан Мулик Михайло Іванович говорив, що він теж робив і його братство, і його станиця неодноразові спроби. Відомо, що Тернопільська обласна рада рівно 10 років тому звернулася до президента Ющенка, розуміючи, що, можливо, вже якась знайшла відлига після того, що ми
мали часи досить несприятливі, скажімо так, на початку нашої незалежності, теж залишилося поза увагою. І виступаючи від імені франківської делегації на святкуваннях на Полі Слави у Львові, ми звернулися до львів'ян, до тернополян піти нашим прикладом знову. Тому що писати потрібно нову сторінку. Тому що про дивізію написано багато. І сьогодні, якщо в нас ще буде час, ми десь коротенько про цих речах пройдемося. Але потрібно написати нову, найбільш найосновнішу сторінку. Це сторінка визнання на державному рівні цієї повністю патріотичної, національної української бойової одиниці. Що для цього ніяких... потрібно зробити? Для цього потрібно... роботи, багато роботи. В першу чергу, ми от від нашого, у нас є Івано-Франківське обласне націоналістичне громадсько-політичне об'єднання «Національний вибір», ми підготували звернення до нашої обласної ради, підписане всіма націоналістичними, практично всіма націоналістичними громадсько-політичними партіями і громадськими організаціями краю про те, щоб знову відновити і запустити цей маховик звернень. Запустити те, щоб нарешті був якийсь результат, бо нема справедливості. Залишилися одиниці цих людей. І як, і що? Вони випадкові в цій історії? Що вони в 43-му році думали? Просто їх шли на якісь прогульки? То вони що, за Україну вони воювали? Це потрібно однозначно робити. Це є не просто тому, що є те чи інше політичне, чи українське прокомуністичне лобі. Є за кордон. Та ж Польща, чи ще ближче, чи інші далі держави, чи нації, які і близько цього не можуть сприймати, але це є їхня справа. Ми є українці, ми українські націоналісти, і свою цю справу ми повинні складно, але не опускати руки. Коли вийшло раз, другий, треба зробити третій і четвертий. Я хочу сказати, ми з Малкушем, він був голова, я був у нього заступник, ми пішли захищати нашу честь. Ми випустили такий альбом. Ну, почали, а він помер, я мушу докінчувати. Мали ми фотографії, валяються. Я говорю, давай зробимо альбом, щоб хтось знав, що такі люди були. І коли треба було фотографії, ми з Іваночком поїхали по селах, в селі. Ніхто не знає, що був такий Іван, так далі. А тепер же люди знають. В селі є альбом той, і нас дотепер болить душа. Чому ми маємо себе захищати? Першу я п'єсу написав. Я звернувся до Степана Пушика, щоб поміг. Я розумію, бо він не був там, він не знає, йому треба знати. Я взявся написати. Я не один раз писав її, переписував і так далі. Моя жінка Невошка говорить, за що ти взявся? Ти думаєш, як ти був хороший бухгалтер? А я говорю, я зроблю. Вона мені допомагала шити одежу, костюм, переробляти з московських кашкетів. Син художник, треба було малювати. І я зробив. І крутилось по парадію. І трудно було. Два рази в філармонії ставили. І моя жінка була. Я їй говорю, от бачиш, там твоя праця теж є. І вже в школах знають, але тільки стала незалежна Україна, Міністерство освіти випустило для шкіл 10-11 класу таку книжку. Описували, хто такі УПА і так далі. І за дивізію написали, що то горлорізи, а ми написали діаспора, вони сказали, ви подавайте до суду. Ми написали з Малкушем листа, що ви так написали? Ми вас подаємо до суду. Ой, ви знаєте, ми зробимо спростування. Добре, зробили, перший раз зробили. Трошки так, не так. Другий раз зробили так, як треба було, що ми не вбивали людей, ми допомагали. Та ми під Броди прийшли воювати, то люди вже з лісів худобу додому гнали. Ми заборонили німцям брати без дозволу сільської ради худобу. Бо розумієте, військо треба годувати. Так теж.
бараболи не нагодуєш. І ми дотепер з Юрком... Дотепер боретесь. Ми не даємо дрімати нікому. Бачите, оскільки це все коштує. Ми робимо багато виставок. От пан Юрій має чудові виставки з дивізії «Галичина». Ми вже зробили... Особливо нам вдається працювати виставки цієї організації в нашому медичному університеті. Ми вже зробили за 5 років 4 виставки. Остання виставка досить відрадно, приємно, що саме телебачення «Галичина» висвітлило цю подію. І стараємося доносити до молоді, до іноземців, щоб знали, що хто такі були ці воїни, за що вони боролися, і яка в них була ідея. І цю справу про визнання на державному рівні ми обов'язково повинні зробити, тому що це є наше завдання. Тому що якщо ми не будемо поважати своє, нас ніхто не буде поважати однозначно. І це треба зрозуміти, відкинути ті чи інші моменти, які десь є в нашому суспільстві, і не озиратися, а хто що подумає, а хто що скаже, а які будуть думки. Оце нам, на жаль, дуже багато в нашій історії заважає. Ми постійно оглядалися назад, а потрібно йти вперед. Тому що у нас є славне, героїчне минуле, і наша Україна, наша українська нація гідна такого ж майбутнього. Буквально 2 хвилини ще ефіру, 75 років. Підсумуйте дивізії. Для того, щоб зробити книжку, треба мати матеріал. Значить, я збираю, мушу читати, щоб знати, що даю. А потім я маю коректора теж. Робить, бо я тільки знаю добре дебіт і кредит, ну а далі нічого не знаю, бо я бухгалтер. Але звідки гроші треба. Повинно бути в кожній школі. Я зустрічаю одного історика, купив у мене книжку, бо я мушу продати, бо мені треба посилати в Київ і так далі. А я не знаю, я не маю грошей. Вже є книжки в школах? Є вже? Ти історик. Маєш знати на пам'ять її. Я вже говорив департаменті освіти. Ви сперва зробіть йому екзамени, що він знає, бо він тільки знає за Карла Маркса, більше нічого не хоче знати. І не хоче. От Іваночка повно є на полицях. Робиш, я сказав, я роблю не для інтересу. Я роблю, роздаю, висилаю. От. Ну, є люди, що й купують. Наші депутати, ні один не має книжки цієї. Панове, він же не знає, бо один депутат сказав, йому колега сказав, що ти їдеш туди? Я їду заробляти гроші. А він йому сказав, то ти їдь в Італію, в Португалію, там заробляє, а ти їдь будувати Україну. Ми хочемо подякувати нашому телебаченню «Галичина» за можливість висловити, донести свої думки, донести цю проблему, яка є дуже важливою. І вона не є наскільки нашою локальною. Ясно, що наша влада сприяє, допомагає, але хотілося, щоб це було на всеукраїнському рівні. Почули вас, дякую, пане Юрій. Кілька слів. Також дякую, що запросили, дякую, що дозволили представити маленьку частинку того, що я маю, то, що викладаю, людям показую, тому що тут є різні, як і діаспорні віддання, так і наші, вже пан Михайло казав, тут є 3 книжки його і 4-ту, яку він доробляв. А також є оригінальні газети 43-44 роки про ті роки, про ті речі, що описувалися тут у нас на нашій землі. Спасибі вам, спасибі за цікаву розмову, за те, що знайшли час. Вам, пане Михайле, спасибі велике. Залишайтеся з Галичиною, попереду новини, і далі знову я вас чекаю у цій студії. До зустрічі.